вулиці Миколи Ващука гарує важка техніка. Тут триває реконструкція тепломережі. На колись аварійній ділянці прокладають 24 метри нового трубопроводу. Зараз зачищають яму, опускають кран труби. Зварювальник Анатолій готує спеціальну конструкцію, необхідну, аби з'єднати між собою труби. Ділянка тут досить складна. Працювати майстрам доводиться на глибині більше 2 метрів, аби не пошкодити інші комунікації. З тої сторони, наприклад, йде діаметр 400, правильно? А звідси йде 325. І ми робимо переход, щоб переход з 400 на 325. Знаєте? Ну, звісно, складні конструкції. За словами фахівців, на відміну від старих конструкцій з металу та скловати, нова теплотраса в рази якісніша, додатково захищена і, найважливіше, енергоефективніша. Вони зберігають тепло, значить їх можна монтувати, вони йдуть, сама робоча труба стальна, потім поліуретанова піна, потім захисний плащ із поліетилена. Значить вони не віддають тепловидачу, так як ми бачимо по місту, що багато є асфальт сухенький зимою, або після сніг випав і розтає на в дорожньому покритті. Це все значить, то, що ми великі тепловтрати на старих трубопроводах. На цих теплотрат таких немає. Реконструкція аварійних мереж триває одразу на кількох міських ділянках. Заплановано побудувати на 18 дільницях приблизно 3,5 кілометри на цей період. Починаючи з лютого місяця, побудували приблизно 560 метрів трубопровода двохтрубному. Тобто це заміна була гарячої води на пластик і також труб і притизолу для опалювального періоду. Щороку на підприємстві роблять усе можливе, аби вінничани отримували якісні послуги. Тому готуватися до сезону опалення починають заздалегідь. Та, на жаль, і тут не без проблем, які тепловикам створюють недобросовісні споживачі. Наразі Міськтеплоенерго вінничани боргують рекордні за останні роки 203 мільйони гривень. Завдяки тому, що люди оплачують свою заборгованість або просто наші послуги, ми маємо можливість проводити своєчасну підготовку до наступного опалювального сезону. Ви всі прекрасно бачили, що попередній опалювальний сезон був доволі складним, з відключенням електроенергії, і ми всі мали складні виклики, але завдяки і підтримці Вінницької міської ради, і роботі підприємства, ми змогли вийти з всіма викликами, які були в нас цей опалювальний сезон. Аби не створювати додаткових викликів комунальникам, в новому сезоні вінничан просять покрити борги та розраховуватися за спожиті послуги вчасно. Тим, у кого погасити заборгованість одноразово можливості немає, пропонують укласти договір реструктуризації. У Вінниці відкриють представництво Європейської асоціації місцевої демократії. Офіційну заявку на вступ міської ради, а саме її виконавчого комітету, до організації «Альда» підписали генеральна секретарка Антонела Вармольбіда разом із заступницею міського голови Галиною Якубович. За словами вінницьких управлінців, ця співпраця розширить можливості залучати закордонних донорів на реалізацію суспільно важливих проєктів. Я хочу також передати вітання від імені міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова і запевнити, що ту співпрацю, яку ми сьогодні розпочинаємо, вона буде для нас корисною, і я впевнена, що корисною для Європейської асоціації місцевої демократії «Альда». Дадуть поштовх і новим громадським організаціям створенням, і новим ініціативам, хоча у місті досить таке активне громадське суспільство, вони активно приймають участь у вирішенні питань і прийнятті рішень для життя і розвитку, і стратегії розвитку територіальної громади. «Альда» об'єднує понад 350 учасників у світі. Вона – основний місток між міськими радами та громадянським суспільством. Також допомагає місту та організаціям реалізовувати різні програми із залученням міжнародних партнерів. Заявку Вінницької міської ради на вступ до асоціації розглянуть у червні на засіданні керівної ради Європейської асоціації місцевої демократії.
Головна мета нашої асоціації – це сприяння ефективному управлінню та участі громадян на місцевому рівні. Альда займається такими питаннями, як європейська інтеграція, децентралізація, громадські ініціативи і волонтерство, права людини та сталий економічний розвиток. Кожного дня з нашими учасниками ми розробляємо проекти, щоб підтримувати їхню діяльність для блага всієї спільноти. Вміст чорної валізки допомагає розкривати злочини та викривати обличчя душогубів. Це головна зброя Олексія Ревенка у його професії. Шукати докази, що примусять злочинця відповісти перед законом, про це поліцейський мріяв, ще коли працював водієм експертної групи. Я завжди за ним везде ходив і дивився, що він робить, питав у нього, а це для чого, а це для чого, а це як, а отак, а як це побачити, як ти... І кожен раз я виїжджав з різними експертами, так вони працювали почергово. Кожен з різної служби. Один був експерт з дактилоскопії, інший був експерт з балістики. Колеги з криміналістичного відділу помітили здібність Олексія у цій відповідальній справі. За допомогою магнітного порошка я виявив слід пальця руки. Я його вилучив з допомогою клейкої стрічки скотч і вилучив. Ну, переніс її на скотч, слід пальця. Тривале навчання, перекваліфікація. В роботу кримінального експерта Олексій пірнув з головою. Пригадує, наскільки все змінилось з першого дня повномасштабного вторгнення. Так, я родом з Криму. Смішно, але почали мені друзі писати, як же там правильно сказати, на російській мові, я скажу, як вони написали. Льоха, ти там держись, в бой з ними не йди, здавайся, і буде все хорошо. Так, це мої кримські друзі мені писали. Запевняли, мирне населення не чіпатимуть. Ми кадировцями там нас пугали, там ж для них це ж було показник, що от їхні прийдуть, тут нас розоб'ють і все остальне. Потім, коли почали звільняти Київ, я почав так уже, ну, злоб в їхню сторону. Ірпінь, Буча, Гостомель та Харківщина показали справжнє лице окупантів. У розбитих містах Олексій збирав докази катувань людей та звірячих вбивств мирного населення. Оглядав пограбовані будинки та скелети розбитих висоток. Всі дома розрушені, все вигоріно, ну повністю все. Ліса всі скошені, і я навіть почав знімати на телефон з самого початку. До самого під'їзду Київ, тоді я зрозумів, що ну, тут творилось таке, яке навіть нам підозру не показував взагалі. Чоловік був одним з п'яти вінницьких експертів, які працювали разом із правоохоронцями з усієї України. Кожен виконував своє завдання. Колега Олексія Максим працював у команді під час ексгумації. В Ірпені знаходив зв'язаними наручниками, наручники були такі, як у нас. Поліцейським наручниками було приковано, руки були за спиною. Якщо я не помиляюсь, була жінка. І одна була закопана. Також я бачив знову на фотографіях, це все робив фототаблицю, біля забору. Також було знайдено тіло чоловіка, також замучено, з зв'язаними руками, позаду. Інші криміналісти обстежували катівні та збирали свідчення очевидців. Олексій шукав сліди ДНК окупантів в пограбованих та спотворених ними будинках. Ми побачили, що вони коли там жили, вони позрізали натяжні потолки. Вони завжди так робили. Де ми заходили, в будинки, ми працювали також і по руйнаціях, вони зрізали натяжні потолки, розетки, я не знаю, навіщо їм були, вони їх позабирали. Тобто взагалі не було. Тільки проводка стирчала. Ну і техніки взагалі ніякої не було. А якщо були меблі, вони важкі, ну нікуди, то їх просто розбивали. І ми з Денисом побачили на одній локації, яку ми оглядали, надпись була на стіні. Вони написали так: «Хто розрішив так красиво жити?» Всі докази, які збирали, вносили до єдиної бази, аби притягнути кожного злочинця до відповідальності за скоєні звірства. Наші криміналісти, коли поверталися з відрядження, вони розповідали, що дійсно, коли вони їхали у відрядження в перші рази, вони не усвідомлювали і того об'єму, і тієї відповідальності, яка буде на них покладена. Але вони впоралися дуже добре. І навіть вже коли розказували, що проходить певний час, погодні умови також впливають на збір доказів, але вони намагалися вижати все, що можна вижати з речі, з предмету, із ситуації,
аби кожен злочин був зафіксований. І кожен з них, збираючи кожен відбиток пальців чи кожен аналіз ДНК, вони чітко усвідомлювали, що саме цей доказ може стати доказом злочинів на Гаазькому суді. Наразі експерти вже задокументували 85 тисяч воєнних злочинів, скоєних на території України. Пожежа в багатоповерхівці у Вінниці. Вогонь спалахнув в одній із квартир на вулиці Бевза. На місце виклику одразу прибули підрозділи трьох державних пожежно-рятувальних частин. Під час проведення розвідки бійці ДСНС встановили, що загоряння виникло в кухні на четвертому поверсі. Працювали 15 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки. За лічені хвилини займання ліквідували. Що стало причиною пожежі, встановлюють. Інформація, що здатна врятувати життя. Рятувальники не втомлюються нагадувати про правила безпеки. У Бухониках надзвичайники провели подвірний обхід села. Заходили у кожну оселю та розповідали про важливість триматись подалі при виявленні вибуху небезпечних предметів, а в сезон спеки відповідально ставитись до відпочинку на воді. Окремі бесіди проводили із аграріями щодо роботи на полях. Продавцям же в магазинах нагадували про необхідність мати вогнегасники. Усім роздавали пам'ятки із покроковими діями при надзвичайних ситуаціях. Доводили до громадян вимоги пожежної безпеки, техногенної, яка в себе включає і безпеку на водних об'єктах, і мінну безпеку, і заборону спалювання сухої рослинності, дотримання та реагування на сигнал тривоги, тому що наразі у нас в країні війна, і це необхідно доводити до різних верст населення. Вони вибороли можливість майоріти українському стягу на міжнародних спортивних аренах. 55 спортсменів та тренерів із Вінниці нагородили грамотами та подарунками від Вінницької міської ради та комітету по фізичній культурі і спорту. Здобутки наших баскетболістів, боксерів, сумоїстів та акробаток на змаганнях різних рівнів у Австрії, Штатах, Ірландії тепер гордість не лише для міста, а й для країни. Прекрасні результати як в веслувальному слаломі, так і хокей на траві. Акробатика знову заблищала всіма фарбами на міжнародній арені. Приємно, що наші спортсмени несуть позитив. Вони несуть волю до перемоги. Вони піднімають прапор і звучить гімн на теренах всіх країн світу. Ми нагадуємо про себе, що ми є, були і будемо. Серед нагороджених і краща захисниця сезону жіночої суперліги з баскетболу Вікторія Огій. Собою дівчина пишається. Дуже вдячні за таку презентацію всіх спортсменів Вінниці. Було б, звичайно, краще, так почаще, щоб здобувати якісь нагороди для Вінниці. Що таке ВІЛ, СНІД та як дбати про своє здоров'я? Психологи міського центру соцслужб для учнів ліцею цивільного захисту провели гру «Маршрут безпеки». Для цього підготували 5 інформаційних локацій. Це важливо для них, тому що саме в цьому віці відбуваються перші такі статеві стосунки, перший досвід статевий. І важливо, щоб вони знали, як себе зберегти, як себе захистити. На кожній станції для учасників підготували різні завдання. Перша зупинка – розповідь про шляхи передачі ВІЛ. Дивіться, зелений сектор. Ризику немає, безпечна ситуація. Червоний сектор. Ризик існує страшенний. Жовтий сектор може бути ризикованим, може бути безпечним. На виконання завдання хлопці мають лише 10 хвилин. Ліцеїст Денис каже, інформація такого формату сприймається краще. Не треба користуватися бритвою одною на двох, не треба, коли друг, наприклад, на фізкультурі впав, побився, вдарився, в нього рана, не можна своїми руками до нього лізти, до крові, треба перев'язати, щоб кров не попадала на руки. Головне завдання гри – вкотре розповісти про профілактику ВІЛ-СНІДу, пояснюють координатори заходу. В легкій цікавій формі донести молоді про те, що таке ВІЛ-СНІД, як себе убезпечити. І глобально це для того, щоб наші молоді люди
були здорові і в безпеці. Зосередили увагу ліцеїстів і на необхідності контрацепції, бо ж вона може убезпечити від інфікування. Для мене це корисно для мого майбутнього, щоб не було випадкових нюансів в моєму житті. Незаплановані вагітності, не передавались всяких хвороб статевим шляхом, ВІЛ, СНІД. До заходу долучились майже півсотні дітей. Учасники гри кажуть, за годину активного навчання дізнались багато нового. Смаколиками та піснями зустрічають гостей в ліцеї імені Сухомовського. Тут вперше стартував благодійний ярмарок. Учні молодших класів разом з батьками продають тортики, тістечка та патріотичне печиво. Я дав, скільки ти мені дав? Найбільше покупців біля столика з розсадою квітів та мікрогріну. Поживну зелень обирають для себе вчителі. Юні ж учениці розглядають прикраси, виготовлені з тканини, ниток та бісеру. Другокласниця Бажена кладе гроші до скриньки та хизується обновкою. Отакі гарні кольця, вони зелені, різнокольорові можуть бути, вони дуже удобні. Ліцеїсти зібрали та впорядкували усі видання газети навчального закладу. Бажаючі могли придбати будь-який архівний випуск. Також в асортименті – книги та календарі із зображеннями, які створили креативні дітлахи. Один календар і два? Будь ласка, це робота наших дітей. На прилавку і футболки з патріотичними принтами, а поруч прапори України пошиті школярами. Сині-жовті стяги діти закатали у банки. Ми надихнулися ідеєю людей з окупації Херсону, які переховували свої прапори в банках, аби дістати їх після перемоги. І тобто з цією ідеєю, з цим концептом ми хочемо продати їх людям, аби після нашої перемоги ми могли відкрити ці банки. І це стало б якимось символом і пам'ять про людей з окупації. Восьмикласник Лев пропонує покупцям чашки, які розмалював яскравими фарбами. Я розписав ці кружки петриківським розписом, щоб поширити їх зараз серед молоді, щоб показати, що таке існувало. Талановиті музиканти ліцею влаштували концерт і також збирали донати. Ніби зайва річ буття, як небо височі, як сонце робить тінь. Хендмейд-продукцію та смаколики для ярмарку створювали 800 дітей. Підготували все за місяць з метою допомогти українським захисникам. Всі виручені кошти учні передадуть на потреби ЗСУ. У нас вже є замовлення. Це замовлення від хлопців з 93-ї бригади, які зараз знаходяться під Бахмутом. Вони звертаються до нас про допомогу зібрати кошти на купівлю дрона. А крім того, з перших тижнів війни ми плетемо сітки і також частина грошей піде на купівлю матеріалу для захисних сіток. На благодійному ярмарку школярів торгували 134 тисячі гривень. Старість в радість. Підопічні територіального центру відкривають новий велосипедний сезон. Цього року він ювілейний. 5 років тому вінницькі дідусі та бабусі почали опановувати двоколісний транспорт. Поважні велосипедистки збираються під аркою парку. Світлана Щорс у терцентрі новенька, тож це її перший заїзд. Можна сказати, дуже це моя мрія. Мені дуже хотілося покататися на велосипеді, тому що це було дуже багато років тому. Навіть страшно вимовити, скільки 50. От, і я не знаю, як це в мене це вийде все, але я сподіваюся на все добре. У мене є група підтримки. Коло за колом крутить педалі пані Світлана. Я вам хочу сказати, не просто, але точно, я так думаю, як каже тренер пані Яна, що м'язи пам'ятають. От я думаю, що це десь на підсвідомості. От. А проїхала цілий півтори круги. Так що дуже задоволена. До схочу, накатавшись, підопічні терцентру діляться враженнями. Я геть упала перший раз, але тіло повне. Ну нічого, це таке. Станемо на ноги, будемо йти.
Люди, які розміняли хто сьомий, а дехто і восьмий десяток, залюбки при будь-якій погоді влаштовують велопокатушки. Транспорт для підопічних терцентру подарувала Вінницька міська рада. Щоб вони мали можливість виїжджати на такі велопрогулянки. Як ви знаєте, у нас місто пристосоване для таких прогулянок. І тому ми радо це використовуємо. Спорт – це життя. Переконані в терцентрі. Тому для бабусь та дідусів доступні різні активні гуртки. Діють вони для людей поважного віку безкоштовно. На сонці барвами веселки і навіть заспокоюють. У Вінниці стартував сезон фонтанів. Водограї одразу привабили до себе перехожих, які фотографуються із струменями води і відпочивають поряд. У перший день роботи фонтану Мушля прийшла з малечою і пані Наталія. Дуже подобаються фонтани, взагалі, неймовірні, звісно. Місто дуже гарне. Кожен день ходимо, знайомимося з містом. Все подобається, все цвіте, все так гарно. По-особливому фонтанам радіє малеча. Фонтани такі великі. Ось там, подивись. Подивись там. А чому ти любиш фонтан? Бо не поїваю. Мені не подобається. Аби вінницькі водограї дарували радість дорослим і дітям, щороку з настанням весни їх ретельно обстежують та ремонтують. Ведеться прибирання чаш фонтану, їх очищення, ведеться ремонт обладнання за необхідності після зимового періоду, заміна якихось можливо елементів фонарів, встановлення форсунок, підготовка взагалі всієї електроніки. Ну, і для того, щоб вони потім нормально функціонували. Наразі на балансі нашого департаменту знаходиться 13 міських фонтанів. І ще є два фонтани, які знаходяться в центральному парку та на площі Європейській. Вінничани та гості міста переконують, своєю красою водограї підіймають настрій, дарують меті спокою, які сьогодні такі важливі. Це якась радість і дітям, і всім. Все таки живе рух і подобається всім. От ми вийшли з трамваю і малий обрадувався. Да, Богдан? Подобається тобі фонтани? Для мене спокій, для дітей радість. Так якось тепліше, фонтани працюють гарніше, спокійніше, ніби здається. А коли у місті вечорітиме, фонтани виграватимуть яскравими барвами завдяки кольоровій підсвітці.